В одному чорному причорному лісі є чорний причорний будинок, посеред якого стоїть чорна-причорна труна. А я знаю іншу, чорна-причорна рука вже за твоїм вікном. О, яка у вас незвичайна, таємничо-містична атмосфера. Не заважайте, ми готуємося до Хеловіна. До речі, а ти знаєш, звідки прийшли всі ці страшилки? Звідки? З народної творчості. Наприклад, в українському фольклорі дуже багато казок про мерців, відьом і привидів. У 18-19 століттях з'являється так званий готичний роман, який був найпопулярнішою книжковою продукцією по всій Європі. Саме до цього жанру належить знаменитий Франкенштейн англійської письменниці Мері Шеллі. Згодом виникла так звана література жахів. Один зі знаних американських письменників жаху 19 століття – Едгар Алан По. Всесвітньо відомий і Микола Гоголь. Його твори «Вій» та «Страшна помста» варто прочитати. Серед сучасних авторів у жанрі хорор, як не згадати знаменитих Стівена Кінга та Роберта Стайна. У Лондоні з 1847 року виходив книжковий серіал «Вампір Варні» або «Кривавий бенкет». Кожний розділ цього твору був окремою книгою, загалом вийшло 220 таких книжок. В кінці 19 століття публікуються дві найвідоміші книжки жахів – це «Граф Дракула» Брема Стокера і «Дивна історія доктора Джекіла та містера Хайда» Роберта Люїса Стівенсона. Але я хочу порекомендувати ще одну книгу. Вона буде дуже доречною у переддень Хеллоуіна. Це книга українського письменника Олега Гавріша «Казки баби Гавришихи». Хто читав? Ану поділіться своїми враженнями. Ну а в математиці основні страшилки пов'язані з числами. Наймістичнішим і оповитим легендами числом вважається 666 – число звіра і антихриста, назване так в одному з віршів книги «Откровення». З ним пов'язана велика кількість цікавих математичних фактів. Сума всіх чисел на рулетці – дорівнює 666. У Європарламенті є крісло 666, але його за традицією ніхто не займає. У великої кількості об'єктів по всьому світу замінили число 666 на інше у зв'язку з протестами вірян. Це стосується номерів шосейних трас, маршрутів громадського транспорту, телефонних кодів. В країнах Східної Азії, таких як Китай, Японія та Корея, ієрогліфи, що позначають слова «чотири» і «смерть», відрізняються тільки тонами. Звідси і страх перед числом «чотири». Часто у будинках відсутні четвертий, чотирнадцятий і так далі поверхи. Немає поверхів з 40-го по 49-й. А італійці не люблять числа 17. Це пішло з часів стародавнього Риму, коли на всіх надгробках писали напис «Мене більше немає», який візуально мав такий вигляд. Тобто, як римські цифри – 6 і 11, які в сумі дають 17. А зараз я розповім тобі містичну історію, пов'язану з англійським математиком французького походження Абрахамом де Муавром. Цей пан в літньому віці зауважив, що стає все більш млявим, і йому потрібно більше часу для сну. Математик підрахував, що тривалість його сну збільшується в середньому на 15 хвилин за добу. Склавши арифметичну прогресію, він визначив дату,
коли вона досягла 24 години. Це 27 листопада 1754 року. Саме в цей день він помер. Досить вже історій. Пішли, краще когось полякаємо. Пішли.